Андрій Шевченко, Олександр Усик та Еліна Світоліна. Українські спортсмени стали обличчями та голосами проєкту «Юнайтед-24». Це державна платформа, яка акумулює донорську допомогу, особливо з-за кордону. Для впливу на іноземну аудиторію, власне, і запрошені відомі спортсмени. За рік роботи «Юнайтед-24» зібрано 325 мільйонів доларів на відбудову і оборону України. Чим за цей час допомогли видатні футболіст, боксер і тенісистка, дізнавалася Анастасія Таугле. Їх імена – це спортивна гордість України, і вони стали амбасадорами нашої країни у міжнародному проєкті «Юнайтед-24». Тож, що саме роблять Андрій Шевченка та Олександр Усик як посли спортивної волі? Ми розпитали їх особисто. Володар золотого м'яча, найкращий бомбардир збірної України, тренер, першопроходець проєкту. Це відповідальність і гордість. Я дуже гордий тим, що я є амбасадором «Юнайтед-24». Це дуже велика відповідальність для мене. Це подопічний Андрія Шевченка, стадіон-чемпіон в Ірпіні. Таким він був до вторгнення. А таким став після російської окупації. Розтрощений снарядами, без трибун, з вирвами. Шевченко взяв стадіон на поруки, домовився з футбольними грандами, як-от Мілан, провів благодійні вечори і за півроку зібрав більше півмільйона євро. Ви хочете відбудувати стадіон? Ми вже зібрали кошти на відбудову стадіону. Сподіваюся, що ми зможемо до кінця літа закрити цей проєкт і зробити нову перебудову. Тобто до кінця літа ви плануєте відбудувати стадіон в Ірпені? Думаю, що скоро почнуться роботи на цьому стадіоні. Я так думаю, що ми його скоро відкриємо. Абсолютний чемпіон світу з боксу у важкій вазі Олександр Усик взяв умовне шефство над понівеченим будинком у тому ж Ірпені. Виявилось, що на першому поверсі цього будинку є спортивний зал, боксерський зал, і що там тренував один із хлопців, з якими я був знайомий з ним, ми були в збірній, Олексій Джунківський. Він там тренував хлопців своїх, і в цьому ж будинку чи біля нього, коли він його оборонив, його було вбито. І ви відбудуєте цей будинок? Відбудуємо цей будинок і будемо сприяти відбудуванню всіх інших, які треба відбудувати. Андрій Шевченко каже, що на його проєкт гроші вже зібрані, а на ваш проєкт? І на мій теж зібрано, але ще трошечки не вистачає, але це не проблема. Найкраща тенісистка України теж взялася за відновлення житла. У цих ірпінських котеджах мешкали переважно молоді сім'ї, частина квартир повністю згоріла. Еліна Світоліна агітує і великих спонсорів, і своїх фанів активно долучатися. Зараз до бажаної суми не вистачає 10 тисяч євро, і збір буде закритий. Коли я потрапила туди вперше, я була приголомшена. Я побачила всі ці сліди від снарядів, розбомблені домівки. Все це крає мені серце. Стільки людських страждань, стільки всього в одному місті. Вони їздять світом і розповідають про український біль, бо перелік будівель, які чекають на реконструкцію, величезний. Наскільки довго ви готові підтримувати такі проєкти? Адже зрозуміло, що світ трохи втомлюється від теми війни. Перемога. Скільки? Скільки коштує перемога? Вона безцінна. Так, тому що ми будемо підтримувати країну, допоки б'ються наші серця. Повинні стукати у всі двері до цього світу, щоб вони підтримували Україну. Ми будемо це робити, поки не прийде наша перемога. Да. І підтримувати наших хлопців, наших солдат, які все роблять для цієї перемоги. Слава Україні! Героям слава! Анастасія Даугуле, Володимир Самченко, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».